курс буде визначатися не Нацбанком, буде визначатися Міжбанком, тобто Міжбанківською валютною біржею, на якій будуть відбуватися щоденні торги. І за результатами цих торгів Національний банк буде визначати обмінний курс. Він буде гнучким, тобто він буде ринковим. Вплив на нього будуть здійснювати попит та пропозиція на ринку, ну і безперечно Нацбанк. Він це нам повідомив в своєму прес-релізі, він буде також виходити на міжбанківський валютний ринок і буде впливати на цей курс, покупаючи гривню чи продаючи долар, тобто здійснюючи валютні інтервенції. Власне, це такий стан справ, він зумовлений певною стабілізацією макрофінансової ситуації в нашій країні.